Всім привіт! Сьогоднішнім відео розпочинаємо серію оглядів монет, присвячених Збройним силам України. А перед початком я запрошую вас підписатись на наш канал, щоб надалі не пропускати нові випуски. Серія монет, присвячена Збройним силам, на сьогодні налічує 15 екземплярів, і зараз ми розглянемо з вами першу випущену монету, присвячену захисникам Донецького аеропорту. Монета була випущена в обіг 30 січня 2018 року, номіналом 10 гривень та загальним тиражем 1 мільйон екземплярів. Матеріал монети – сплав на основі цинку, маса 12,4 грами і діаметр 30 мм. Гурт монети рифлений. Монета присвячена вшануванню мужності та героїзму захисників Донецького аеропорту – кіборгам, які обороняли його протягом 242 днів, що стало символом самовідданої боротьби за територіальну цілісність України. На аверсі монети розміщена угору ліворуч – напис «Україна» напівколом, під яким рік карбування монети 2018 та малий державний герб України. У центрі – стилізовану композицію – дві чоловічі руки зі зброєю різних епох, що символізує захисників України різних часів. На дзеркальному тлі – написи «За честь, за славу, за народ». У нозі ліворуч – номінал 10 гривень на стилізованому фрагменті щита. Праворуч – логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію із зображенням захисника аеропорту на тлі напівзруйнованої вежі, над якою майорить український прапор. Праворуч – прострілена арматура з вертикальним написом «Кіборги.UA» та датами від початку до закінчення захисту Донецького аеропорту. Дякую, що були з нами. Чекайте нових випусків, а для цього не забувайте підписуватись. До зустрічі!